Це Ірина Гірина. Жінка живе на території садового товариства «Ізумруд» у селі Лупареве. Розповідає, побачила нерухому зграю і дуже злякалася, що лебеді примерзли до криги. Щоб рятувати птахів, зателефонувала співробітникам ДСНС. Сьогодні спускалась к ріки і побачила, ну, сотня стопудово. Сьогодні спускалася до річки і побачила, ну, сотню, стовідсотково сотню лебедів, які сиділи у метрах 200 від берега і не рухалися. Я з півгодини бігала, махала руками, кричала їм. Вони не рухалися. Звісно, почала телефонувати на 101. Спочатку рятувальники приїхали на територію села Лимани, розповідає начальниця Галицинівського загону пожежної охорони Ірина Грачова. Коли приїхали у Лиманах, ми поодиноких птахів змогли підняти. Тут працюємо близько години. Частина піднялася, частину підняти не можемо. Близько трьох десятків лебедів продовжували сидіти на кризі. Співробітники Галицинівського загону пожежної охорони допомогти птахам не могли. Лебеді сиділи далеко від берега. Дістатися до них було можливо тільки за допомогою спецтехніки. На допомогу колегам приїхали співробітники головного управління ДСНС в Миколаївській області. З собою рятувальники привезли катер на повітряній подушці. Як тільки рятувальники наближалися до лебедів, птахи миттєво злітали. За 5 хвилин на кризі не залишилося жодного лебедя. Виявилося, птахи не примерзли до криги, а просто сиділи на одному місці. Директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий пояснює, лебеді добре переносять холод і можуть довго сидіти нерухомо. Тим самим вони зберігають енергію та тепло. Таких птахів не варто турбувати. Єдиний спосіб, яким люди можуть допомогти лебедям – нагодувати. Якщо птаха здорова, ціла, то мороз для такого лебедя він не страшний. А для птаха страшен голод, а не холод. Речник головного управління ДСНС Артем Вагін каже, протягом останніх днів рятувальникам неодноразово надходили подібні виклики, але щоразу з'ясовувалося, птахи не потребували допомоги. Останній тиждень майже щодня до служби порятунку надходять повідомлення з подібними ситуаціями про те, що нібито на водоймах області замерзають лебеді і їм необхідна допомога. Ми намагаємося таким чином достукатися до свідомості громадян і нагадуємо і ще раз повторюємо, що за закликом спеціалістів і фахівців, якщо немає у лебедя видимих чи наявних признак крові, вивихів, наприклад, крила того самого, то птахів краще не турбувати. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.